Бельгія цього року планує надати Україні понад 600 мільйонів євро військової допомоги, а також взяла довгострокове зобов'язання підтримувати модернізацію ЗСУ. Про це у Фейсбуці повідомив міністр оборони Рустем Умєров за підсумками розмови з його бельгійською колегою Людовін де Дондер. Окрім того, за його словами, сторони обговорили останні події на передовій та перспективи оборонного співробітництва між країнами.